не повторювали історії от людей, яких уже, які вже отримали підозри, які що робили правильно, закуповували неякісні бронежилети для нашої армії. Я не знаю, як просто можна це було робити. Це дійсно злочинність. Прокурори повідомили нові підозри цим колишнім двом експосадовцям Міноборони. Ймовірно, мова про колишнього заступника міністра оборони В'ячеслава Шаповалова та керівника одного із департаментів Богдана Хмельницького. Так от, слідчі в процесі з'ясували, що підозрювані витратили на бронежилети більше 250 мільйонів гривень, амуніцію замовляли державних, це з держбюджету, амуніцію замовляли з-за кордону за повною передоплатою та за завищеними цінами. Відомо, що посадовці не тільки не контролювали належний стан засобів захисту, а й змушували підлеглих приймати неякісну продукцію на склади. Наразі фігуранти справи перебувають під вартою, їм інкримінують розтрату коштів та перешкоджання діяльності Збройних сил України. У результаті Збройні сили України отримали неякісні бронежилети, які не можна використовувати у бою без загрози життю. Це призвело не лише до втрати 250 мільйонів гривень бюджетних коштів, а й до підриву обороноздатності країни, загрози життю та здоров'ю особового складу Збройних сил України. Посадовці підозрюються у розтраті чужого майна шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем, вчиненому в особливо великих розмірах, в умовах воєнного стану та за попередньою змовою групою осіб. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років.